дуже небезпечна, вона, скажімо, не оптимістична, так сказати, по ситуації. Тому що я бачу зараз от, Народний фронт фактично атакує корупцію в порту, це народні депутати, їх запрошують на вирішення проблем, але ж я то знаю, хто це, і я знаю, що вони самі і джерела цих проблем, розумієте, козла в огород пускають. Тому тут є небезпечна ситуація. Щодо загальної ситуації, там порушення прав, от я сьогодні зустріч буду, я думаю, що мені може розповідь дадуть, а в Херсоні це було те, що міська влада утісняє об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, наприклад, не видає землю. Було там багато, що на інфраструктурних проєктах розкрадаються гроші. Атошники там скаржилися там землею. Ну, от такі питання, вони місцеві, вони мають бути підняті громадянами. Я очікую 16 годин, у нас буде зустріч. Де у нас буде зустріч? Хотелі Миколаї. Хотелі Миколаї, буде зустріч, я очікую на ці питання і тоді надам оцінку на вечір. Ну, попередньо вже є стурбованість.